Шановні друзі, повертаємося у студію про футбол. Богдан Чершин, Едуард Цехмайструк. Ми говоримо про ті проблеми, які є зараз в українському футболі. Ну, а починаємо ми зараз другу частину нашої програми з матеріалу про чемпіона України. Справа в тому, що після такої кількарічної перерви донецький Шахтар знову вийшов, ну, скажімо так, на полювання, на бразильське полювання, на бразильське сафарі. І два трансферних вікна, коли донечани купляють молодих бразильських футболістів, які повинні з часом виростити там нового Тейшейру, нового Фернандіньо, нового Дугласа Косту. Як воно буде відбуватися? Чому, знову ж таки, пішли тим шляхом? І чому була пауза? Про це все у матеріалі Романа Купливацького, який якраз поспілкувався з генеральним директором Шахтаря. Шахтар оновлюється. 0-9 від Манчестер Сіті у Лізі Чемпіонів і 3-6 від Айнтрахту у Лізі Європи – як потужні аргументи на користь змін. 22 пропущених м'ячі у 8 матчах Єврокубків, плюс втрата Ракицького. І про захист Шахтаря говорять частіше у сумних тонах. Підписання Валерія Бондаренка, як виявилося, на перспективу, а не тут і зараз. Бондаренко сьогодні, якщо убрати Шахтер і Динамо, це сильніший фактично центральный защитник, который играет не в «Шахтере» и не в «Динамо». Поэтому, если сегодня анализировать, то мы сегодня приобрели сильнейшего футболиста, который был на рынке, с нашей точки зрения. И мы не рассматривали на эту позицию никаких иностранцев. Мы верим в наших центральных защитников, в того же Кривцова, Хачалава, но особенно Матвиенко. Я считаю, что Матвиенко – это будущее «Шахтера». Вот, и будущее национальной сборной Украины. Молодой, определенные ошибки допускает, но потенциал у парня очень и очень серьезный. Еще одна проблемная позиция – правый захисник. После Сирни кого туди только не ставили. Минулий чемпіонат розпочинав Будко, а згодом Фонсека награвав лівого вінгера Петряка. На початку цього сезону основним вважався Данченко. Теж не вразив, і Фонсека спробував перевести із звичного лівого флангу Матвієнка. Жоден так і не заграв. Взимку Данченко поїхав у Росію, і у клубі залишився один правий захисник – Будко. Уболівальники очікували побачити новачка, натомість у Шахтарі підготували експеримент. Два місяці там назад, то да, у нас були поползновення, щоб на цю позицію ще усилитися, ще знайти дополнительного футболіста. Но все ж таки мы держали в голове идею, чтобы попробовать на этой позиции Болбота. И мы верим, что у него там получится. Да, есть определенные вопросы, скажем так, в обороне, но в атаке вопросов никаких нет. Это именно то, что нам нужно было. А с точки зрения обороны, вы сами понимаете, это для него новая позиция, ему нужно определенное время, чтобы научиться элементарным хотя бы вещам. Но он очень, очень умный и трудолюбивый профессионал. Я считаю, что у него на этой позиции должно все получиться. Теперь про атаку. Тайсону і Марлосу за 30, тому Шахтар вже підтягує на їхнє місце молодих футболістів. Все по накатаній. Так було і з Дугласом Костою, Фредом, Алексом Тейшейрою, Бернардом, які отримували час на адаптацію і лише згодом ставали основними. Скажем так, Соломон ДТ это прежде всего очень и очень перспективный футболист. То есть очень талантливый футболист, и мы считаем, что в будущем это будет футболист серьезного европейского уровня. Естественно, Тайсон и Марлос, они не молодеют. То есть, естественно, нам нужно думать о будущем, поэтому, как и 10 лет назад, мы, скажем так, акцент делали на молодежь, на воспитание молодежи, так и сегодня. Поэтому мы идем в том же русле, в той же концепции, в той же философии, которая, собственно, была раньше. Змінився трансферный рынок. Зараз доводиться йти на незручні умови. За перехід 19-річного правого вінгера Тете Шахтар заплатив 15 мільйонів євро. Плюс попередній клуб футболіста Греміо отримує 15% від подальшого продажу. І це при тому, що Тете ще не зіграв жодного матчу на дорослому рівні. Нужно углубиться вообще в саму сьогодні ситуацію, яка складається на трансферному ринку. Особенно на бразильському трансферному ринку. Чому? Тому що, якщо раніше топові клуби, як Реал Мадрид, Барселона і так далі, то вони никогда вообще не заходили в Бразилию, не покупали этого 18-летних, 19-летних. В основном они брали уже с клубов, которые уже, например, как «Шахтер», там, ну, с европейских клубов, уже адаптированных, уже играющих, уже на ходу. А сегодня
Они приняли решение заходить туда напрямую. И сегодня, например, когда они зашли и купили Родриго за 45 миллионов, когда они Венисиуса купили за те же 45 миллионов, они просто взорвали рынок. То есть, как бы, Барселона то же самое зашла напрямую, Эмерсона сегодня купила, то есть, правого защитника. То есть, как бы, то же самое Венисиус, посмотрите, как он играет сегодня в Реале. А представьте, сколько бы они заплатили, когда ему было 24, например, или 23 вообще. Это безумный день. Естественно, сегодня все считают. Сегодня трансферный рынок очень и очень такой разогретый, поэтому они заходят напрямую, берут так же, как и мы, 19-летних, 18-летних. Естественно, ну, мы не можем себе позволить там, отдавать по 45-50 миллионов. Вот. И нам приходится вот в этой вот конкурентной борьбе все равно отстаивать свои позиции. И эти позиции, они не дешевые, если речь идет о серьезных трансферах, о серьезных футболистов. Тети прописали фантастичну для України клаусулу. Захочеш придбати – давай 150 мільйонів євро. Не менш показовим є трансфер Маркоса Антоніо. Тепер Шахтарю та іншим подібним клубам потрібно запрошувати бразильців майже зі шкільного віку. Можу сказати, що ми його знали ще 17 років, коли йому 17 років було. І вже тоді ми контактували з його клубом в Бразилії, і вони просили там 12 до 15 миллионов, еще когда ему 17 лет было. Вот. Потом он перешел в Эстарил, и уже когда был даже уже в Эстариле, то есть мы буквально успели его подписать там, то есть ну, до фактически чемпионата вот этот в Чили, который был в Южной Америке. Вот. Потому что уже когда чемпионат шел, уже посыпались предложения из Челси, уже из других клубов. Как мы просто успели вовремя принять решение. У таких умовах стає зрозумілим, чому Шахтар не хоче відпускати своїх досвідчених бразильських лідерів. На сьогоднішній день позиція клуба, що вони не продаються. Потому что у нас были, скажем так, попытки сделать предложения и по Тайсону, и по Измаиле, и по Марлосу, по всем. Но просто сегодня на рынке, как бы мы, скажем так, распространили сами специально такую как бы, концепцию, что мы не продаем их, потому что они нужны для нашей команды. Потому что если бы мы хотели это сделать, я вас уверяю, всю эту троицу можно было давным-давно продать. Звідки були пропозиції? З Іспанії були, з Італії були, тому... Клуби не будуть? Ну, я не хочу клуби, тому що це, ну, це серйозні клуби. Тому, ну, ми відказали, тому що, ну, вони нам потрібні. Навряд чи Шахтар сильно зміниться наступного сезону. Кваліфікація старожилів атаки дозволяє їм тримати планку. Нові атакувальні гравці – перспектива на хоч і недалеке, та все ж майбутнє. Куди важливіше налаштувати оборону? Нові Єврокубки не так і далеко. Ну, перспективно це? Ну, звісно, перспективно. І правильна політика клубу, так як Марлос і Тайсон, вони не вічні, їм вже по 30 років. Тобто, і правильно вони покупають зарані футболістів. Будуть вони прогресувати так? Ну, ми знаємо, що бразильцям треба год, як мінімум, для адаптації. Ви свого часу виступали в ЦСКА московському, і там був, ну, було багато бразильців. От як вони взагалі реагують? Вони були молоді. Вони прогресували? Ну, що їм треба робити? На той момент ЦСКА покупала вже готових футболістів. Не так, як зараз. 20-річний. Ну, він вже грав тоді. 19-річний. Тут не дуже. Ну, вони вже грали в основному вставі. Це не на перспективу покупались футболісти. Зараз грають в Реалі Мадрид 19 років. На даний момент. Ну, ми ж розумієш, це ризик? Ну, це ризик. Ну, заплатити 15 мільйонів за дитину, яка приїхала в чужу країну, хто його знає, як вона шумною, що її в голову стрілить, ні? Ну, воно приносить результат, вони йдуть по цьому путі. Тим більше, приезжают в коллектив такой, который уже бразильский коллектив. Они же не приезжают совсем в другую среду, да? И язык, и атмосфера, те, которые есть уже бразильцы, да, они помогут им адаптироваться. Ну просто, что знаете, как бы все равно, мне такое впечатление, что в Шахтаре креативные какие-то Украины заграть, ну вот, ну шансов нема, правильно? Ну Коваленко. Ну Коваленко играет, играет. Ну, периодически, да, спады там какие-то, но играет. Ну, в последнее время начал более стабильно играть, да, Коваленко. То все равно эта конкуренция, она должна быть абсолютно здоровой. Бразильца, если ты сильнейший, то ты вытаскаешь бразильца, и все равно ты будешь, ну, то есть, если ты талановитый, то ты играть будешь в каком разе. Это сложно, конечно, но это реально возможно, если ты сильнее на голову. Для украинского футбола сейчас это, ну, правильно? Ну, я считаю, правильно, да. Конкуренция должна быть. Должны тянуться украинские футболисты. На тех же тренировках футболисты приходят с Академии Шахтера, с Ю-21. Они же тренируются, видят, как играют бразильцы.
Як ви вважаєте, все-таки наступна Ліга Чемпіонів буде така, знаєте, таким лакмусовим папірцем для цього? От в Шахтаря можуть от ті Соломон молодий, Маркос Антоніо, Тете, вони можуть відразу, Фернандао, Майкон, вони можуть стати лідерами? Ну, сразу, навряд ли. Все равно нужно какое-то время почувствовать это. Я думаю, что так раз и сразу лидером нет, но ну, в перспективе вполне. Знаете, почему я могу, единственное, что доброе, что сказать, что Шахтар хоть когось купляет. Знаете, потому что ну, заплатить 15 миллионов за футболиста, который приедет в украинский чемпионат, все равно на него будут ходить. Я просто со своего погляда, так, я чітко помню, как я когда купили первый раз Гахову, помните? Купили в Шахтара Гахову, перший там нігерієць, талант, суперталант, він приїхав зіграти до Львова, повний стадіон зібрав подивитися, на як грає Гахова. Це було перший раз. І люди почали ходити там на Гахову, на того, на того, на того, на того. І так виріс наш чемпіонат. Тому що, як показує практика, українські футболісти витягнути чемпіонат на той рівень, на якому він був, не мають ніяких шансів. Начали підтягуватися вже інші клуби, Металіст, пам'ятаєш, завжди були хороші трансфери, точечні. То есть редко металлист не угадывал с трансфером. Также и Шахтер. Помнишь, Бернард как был? Тоже говорили, что он не играет, а через несколько лет он выстрелил. Взагалі, ну он не так заграв, как его расписывали. Ну, как хотелось. Но все равно заиграл. И на нем Шахтар, честно говоря, ну, попав там мільйонів на 60, я рахував. Ну там скільки з нього заплатили, зарплатня, і він безкоштовно пішов. Тобто, ну, все принципі, равно в кінці почали грати. Бізнеса там було дуже мало, чесно ну, кажучи. Ну, ризик завжди є, ну, в принципі, на других-то скільки заработали, да? Дуже Коста, Вільян заработали. Всі в хороші клуби уїхали, і, в принципі, там на ведучих ролях. Ну, знаєте, якби, в будь-якому разі Шахтар взяв паузу. Довгий час команда нікого не купляла. Зараз приїхали молоді бразильці. Вони повинні підтягнути не тільки Шахтар, а весь український чемпіонат. Туди повинні тягнутися Динамо, туди повинні тягнутися інші клуби, які претендують на те, щоб все-таки вигравати чемпіонство. А я впевнений, що в Динамо є амбіції виграти чемпіонство. І що би там ніхто там не розказував, що це там один рівень, а тут інший рівень, це Динамо. Динамо повинно конкурувати. Динамо повинно шукати методи для того, щоб конкурувати. Динамо повинно битися і ставити перед собою тільки найвищі завдання. Тому що Шахтар ставить. І Шахтар, от бачите, фундаментально підходить до цього питання. Ну, знаєте, якби можливості, напевно, Шахтаря краще, ніж Динамо на даному етапі. Других клубов, да?